Ми досить часто чуємо закиди в свою сторону, що ми проводимо Львів Fashion Week, а зараз не час для розваг. Так от, хочеться наголосити, що Львів Fashion Week – це не розвага і не концерт. Це в першу чергу загальноприйнята у всьому світі бізнес-модель, яку проводять і дизайнери, і бренди, і яка допомагає людям, які працюють в індустрії моди, також заробити. І, відповідно, ті з них, які працюють в Україні, вони також можуть допомогти армії, якщо мають фінансову можливість це зробити. Найбільше потребують 24-80 відповідно батальйон. Ми їх будемо забезпечувати відповідно теплою термобілизною, будемо забезпечувати їх засобами для обігріву, для приготування їжі.